Яхтим Стаблаєв. Чоловік, людина, режисер, батько, продюсер, актор, солдат стрілецького батальйону Збройних сил України. Так, чекаємо. Для мене, власне, війна йде вже 8 років. Спробую пояснити. 27 лютого 2014 року я був в Криму, в місті Сімферополь. Вікна моєї квартири виходили прямо на будинок Кабінету міністрів Криму, поруч з яким так звана площа Леніна, Український музичний театр. І пів на 9 ранку я приїхав буквально ввечері 26-го з Києва до родичів, до дітей, нібито привіз таку благу звістку, що Янукович втек. І зараз ми всі заживемо інакше. Я не приймав участі активно в Майдані, тому що на той час вже приблизно рік заново вчився ходити. Впав з коня на зйомках «Хайтерми» за 2 дні до закінчення зйомок. Ну і потім це вилилось в те, що там порвані зв'язки правої руки, потім операція на хребті, титановий протез. Я вийшов пів на 9 ранку, щось там придбати для сніданку в центр міста, яке знаю добре, як свої 5 пальців. Виходжу і через хвилину розумію, що щось не те відбувається. Що саме, поки ще не розумію. І так роздивляюсь навколо і розумію, що я в центрі міста Сімферополя стою один. Ну, в сенсі тотально один. Жодної машини, жодної людини. І якраз от за рогом будинка цієї пішохідної зони я побачив міліцейський кашкет, думаю, є у кого запитати. Іду туди. І так завертаю, дійсно там стоїть група міліціонерів. Поруч з ними, як потім з'ясувалося, так звані казаки. Я підходжу до них, кажу, а що відбувається? Те, як він мені відповів, а він так ще вище за мене ростом. І так зверху вниз на мене так дивиться, каже, скоро узнаєте, що відбувається. Я просто відчув от кожною клітинкою, яке задоволення він отримує від моєї рефлексії на його відповідь. Нас ни от кого не надо защищать. Я не боюсь. Крым был и есть украинский, и он будет к Украине. Не надо мне... Стало і страшно, і відчуваєш свою безпорадність, і абсолютно нерозуміння того, що робити. Куди бігти? Примем такое решение только для защиты украинских граждан. И пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. 24 лютого 22 року я проспав. Як можливо, багато з моїх колег, тому що напередодні 23 лютого на Одеському зимовому кіноринку я представляв розвернутий трейлер своєї нової художньої стрічки «Мирний 21». Міну, як в Криму, у нас не буде. Якщо сепаратисти підуть на штурм,
дати бій. І щоб ви не сумнівались, перший постріл у ворога буде моїм. Меня вас всех поубивают, если не уйдете. Нам агент сообщил, что Авдеева жена здесь осталась. Он – наша главная проблема по погранцам. Я знав, що відбувається, я знав, що готується, я знав, як розвідка наших західних друзів, як сьогодні кажуть, кричить з усіх кутків про те, що, скоріш за все, війна розпочнеться, але я справді все ж таки вважав, що у цього персонажа північного вистачить хоча б однієї клепки інстинкту самозбереження для того, щоб не розпочинати широкомасштабну війну з України. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. Так і розпочалась. І оце от дежавю, відчуття власної безпорадності, раптом, типу, ти не готовий сприйняти цю новину. От так, 100%. Ворожений десант в Гостомелі блокують. Війська отримали наказ на знищення. Перший день 24-го ми так почали, скажімо так, інформаційну таку структуру, типу, перевіряти. Всі на місці, хто де, там родичі, діти, що відбувається. А 25-го вранці приїхав сюди, в Кримський дім зі своєю дівчиною. І почалось. Тут такі козаки поприходили, різні. І адвокати, і депутати, і судді, і роботяги. Всі хочуть захищати країну. У тебя не было боевого опыта, ничего такого до этого? Не, я, боевого именно нет. Я много раз играл военного. Я не думал, что это настолько разные вещи. Ніде не могли записатися. Побачивши такі величезні черги чоловіків, там, і дівчат, жінок, і скрізь чуючи: хлопці, не ображайтеся, будь ласка, ідіть додому, ми покличемо, вже все, sold out. Пан Ахтема, ви навіщо тут? І ти так, в сенсі навіщо? Немає зброї зараз. Підійде там день-два, і людей вже достатньо, бачите, там черги. А з іншого боку, це надзвичайно надихало. Якщо я б таке побачив тоді в Криму, таке було за день до анексії. Я знову переконався в тому, наскільки романтичний мій народ, до якого маю честь належати. Знову повірили, що, будемо жити в мирі. Треба було роздавити їх тоді в Криму. Роздавити їх тоді в Криму. В той же день. Дякувати Всевишньому, що я потрапив на територію саме цієї професії, якою займаюся. Театр, кіно, режисура, акторство. Тому що якось воно в твоєму організмі і в психіці автоматично перемикається на те, що ні, це нереально. Тут, в житті, на відміну від знімального майданчику, не буде можливості перезняти дубль.
Надто страшно те, що ти бачиш. Це не може бути реальністю. В Бородянці, в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі. Ну просто не може. Тому що якщо це реальність, це якийсь апокаліпсис просто. І ти в ньому. Як в це повірити? Ця неприродність розташування тіл. Здебільшого в останні моменти їх життя. З одного боку, знову ж таки, тебе переключає, що це муляж, тому що жива людина не може так лежати, його антропометрія не дозволить так вивернутися. А запах повертає тебе в реальність. І ми 30 років живемо вже самостійно. Дай же нам пожити самостійно. Ми 70 років жили у такій кабалі, де нам казали, що Бога нема. И начали просто гасить по всем. Русские военные? Да, русские военные, георгиевская ленточка. Мы проходили, куча мирных, муж, жена, видно, лежат, не успели спрятаться. Потрапили під обстріл, бачили, як росіяни гатять по цивільних машинах. Бачили розстрільні машини з написом «Дійте». І, Боже, я молю і прошу Тебе, я наших людей, дорогой Господь, наших українців, наших добрих, порядних людей, трудолюбивих, ніхто не остановить за нашу Україну. Слава нашій Україні! Трішки потерпіти, трішки зосередити сили. Перемога буде за нами, бо за нами правда. А правда Божа поругана бути не може. Мене доволі часто запитують, що б я сказав або хочу сказати тим, напевно, біологічним створінням, яких помилково чомусь називають людьми. Я нічого не хочу їм казати. Я хочу їх вбити. Але для мене це теж питання, які книжки ти читаєш, або тобі читають в дитинстві. І взагалі абсолютно переконаний, це так, знаєш, відкриття власного велосипеда, який давно вже відкритий. Що людина є результатом культури в самому широкому сенсі, того культурного ландшафту, того культурного оточення, в якої вона народжується, зростає, виховується, а потім стає або Путіним, або командиром Каліною, замкомандира полку Азов. І ти отримаєш від нього смс-повідомлення о 12-й ночі. Ти розумієш, що дуже знайомий позивний, але Даніну не може бути, що з Азовсталі чомусь замкомандира полку Азов написав саме тобі, пане Ахтеме, дозвольте звернутися. Ти одразу пишеш відповідь, так, звичайно, дзвонить, якщо... але ти не можеш повірити, що, ти ж знаєш, ти ж, читаєш, бачиш новини. Mariupol. Azovstal. Наші хірурги в нелюдських, важких умовах проводять надскладні операції, ампутації. Це кричуща ситуація, як взагалі в цілому, так і в світовій практиці. Є Женевські конвенції, які передбачають, що обидві сторони
дотримуються недопущення вогню по стаціонарним та по пересувним медичним закладам першої медичної допомоги для військових. Так? І ситуація важка, тому що у нас немає антибіотиків, у нас немає обезболюючих, операції проводяться без анестезії. І дійсно він дзвонить. І каже, бажаю здоров'я, ти відповідаєш, бажаю здоров'я. Він каже, зрозумійте вірно, є прохання. І ти не розумієш, а чим ти можеш допомогти? Ну, по-перше, відстань, да, від вас доволі велика. Він каже, дякую. Справа в тому, що в нас є боєць, ну, він взагалі лікар, але ще не з дипломом, ну менш з тим. Його звати Асан. Він ваш співвітчизник, ну як і мій, власне. Він сьогодні зробив більше 20 операцій і трохи розібраний. Бере трубку Асан. Це не був плач. Він не плакав. Це, знаєте, коли буває, от накопилося, да, і от такі щось поєднання такого, напевно, кількість операцій, які він провів, від складних, а там, я думаю, що там легких не було. Тому що умови такі. Можна казати, що він точно вже досвідчений хірург. Сегодня не помню, какой день войны, люди умирают, кто-то от пуль, от голода, раненые умирают в агонии, от недостатка медикаментов и ужасных условий. У нас нет времени, я не знаю, есть ли у меня завтра. Я крымский татарин, потомок гиреев, мусульманин. До вторжения получил медицинское образование. Сейчас оказываю медицинскую помощь раненым на Азовстале. До войны я никогда не видел смерти. Situation is critical. It's beyond a humanitarian catastrophe. От ти навіть в вітанні рідною мовою «Салям алейкум, алейкум салям» за 50 років свого життя наявно зрозумів, що визначають ці слова. Мир твоєму дому і твоєму дому мир. Nasılsın? Ağzını tutasın kardeş. Koçun var mı? Su var mı sizde? Nasıl yardım gerek? Anlayayım, yardım gerek ama en gerekli şey ne yapmaktı? Як ти? Я розумію, що це дурне питання. Я знаю, що вам потрібна допомога, і знаю, що багато людей хочуть допомогти. Чим можу я? Чим в першу чергу? Ахтамаға мен инанмаймын. Бұл сізсіз ма? Ақиқатен сізсіз ма, Ахтамаға? Мен сіздің киноларыңыздың бала болғанда сейретейдім. А я не вірю, Ахтамаға, що я з вами розмовляю. Тому що я з самого дитинства передивився всі ваші стрічки. І я йому відповідаю. Бахна, тек sağlıkның да олыңыз, ve inşallah görüşmek üzere. Диви мені. Будь здоровим. Ти зрозумів? Обов'язково будь здоровим. Мен тырышармын. Сау. Я намагатимуся, Ахтамаға. Будьте здорові. Ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно.
Люди хочуть жити і відбудовувати зруйновану Україну. Напевно, банально. Це узбережжя, Кримського узбережжя, селище Кепсіхор. Зараз воно відомо як Морське. Батьківщина моя мама. Мої діти, ті, кого я люблю, неподалік. Хтось купається, хтось розкладає скатертину, бринзу, помідори. Батько розливає віно, яке сам зробив. Над нами мирне небо. А я сиджу і просто дивлюсь. І дишу. Все. А зараз я зустрічаюсь з Асаном, лікарем з Азовсталі, який провів в полоні 227 днів.